Так, ну що, а в нас... Що тут знімаю? А в нас друга покльовка і... Привіт, малий, що ти, як ти? Непоганий. Серега каже, що дуже маленький для нього. Каже, що все, не восприймає таку рибу. Та ні, ну я не випендрююсь, ну. Дивіться, красень, ну просто. 20-ка ж потрібно. До 20-ки треба ще дойти сьогодні. Працювати. Да. Та ти що, все, зараз зважимо, коротше, і скажемо.